нашими колонами. Зокрема, йдеться про 94-й рік, де партія «Батьківщина» балотується виборами. Влада, незважаючи на свої заяви про спроби демократизації, про якісь там казки щодо європейської інтеграції, бо вони провели на Кам'янці річні, вони не зупиняються перед жодними засобами для того, щоб сфальшувати результати виборів. Це просто по цьому боку. Було зареєстровано 93 кандидати. З них 90% технічних кандидатів від партії. Мета була повністю зареєструвати виборців, дати можливість